тільки піски, ото й перві фундаменти закладали між піском. Так згадує перші дні існування міста 80-річний Василь Черва. Він разом з дружиною пані Галиною переїхали сюди на початку 60-х. Спочатку будував житлові будинки, зводив новобудови на вулицях Молодіжна та Космонавтів. Починалося все на Молодіжній, рівняли піски, перші дома починали. Як привозили будматеріал, то й вночі піднімали нас. Щоб розгружали, бо за вагони ж платити треба. Містянин Сергій Климов переїхав із Донбасу. Працював на гірничо-збагачувальному комбінаті. Був інженером у відділі обладнання, потім диспетчером у виробничому підрозділі. Згадує робочі поїздки. Коли їдеш, валізи наповнені паперами. Заявки захищали на обладнання, матеріали. Переважно захищали в Дніпропетровську. У Горішніх Плавнях на пам'ятному знакові намет викарбовано більше 2500 імен засновників населеного пункту. Тут і відбуваються традиційні святкування Дня міста. Карина Москаленко, Наталія Манько для полтавських телевізійних новин.